Тристоронню угоду про співпрацю підписали обласні управління Держпраці, Пенсійного фонду та відділення Національної служби посередництва і примирення. Підписанти угоди зобов'язалися спільно реалізовувати заходи, направлені на дотримання законодавства у сфері оплати і охорони праці, запобігати виникненню колективних трудових спорів та сприяти своєчасному їх вирішенню. Ми зібралися для того, щоб ще раз підтвердити наше спільне бажання в реалізації всіх тих поставлених завдань, всіх тих цілей, які ми ставимо перед собою, а саме в захисті людини, людину праці. Ми скоординуємо нашу роботу, скоординуємо наші плани, наше бачення саме і спільно, і з громадськістю, і досягнемо того рівня, який кажуть європейський рівень. На сьогодні саме актуальним є питання і легалізації заробітних плат, детінізації ринку зайнятості, відповідальності страхувальника за своїх найманих працівників, самих найманих працівників, щоб вони нетерпимо відносились до нелегальних заробітних плат і тіньової зайнятості. Якщо будуть всі ці чинники збережені, то це буде запорукою майбутніх достойних пенсій і соціального спокою.